23 на 24 серпня у містечку Криве Озеро відбулося вбивство. Подія викликала чималий резонанс, адже за попередніми даними злочин вчинили співробітники поліції при затриманні. Я не можу вам сказати от повних обставин, як відбувалася ця подія, оскільки це вияснити має слідство. Слідство, суд і визначити винних, ну, відповідно до чинного законодавства. Але я чітко можу стверджувати, перше, що члени родини звернулися для правоохоронних органів, що відбуваються якісь дії. Друге, є звернення іншої особи, що ця людина, яка загинула, нанесла їй телесні ушкодження, здійснювала хуліганські дії відносно неї. Навіть вона там вказується, що вона забрала там мобільні телефони, гроші і все таке інше. Тобто правоохоронці виїхали за зверненням членів родини. Інше питання, тобто судекспертиза повинна підтвердити, чи знаходилась людина в стані алкогольного сп'яніння. Але я спілкувався з рідними, я спілкувався з присутніми, вони не кажуть, що цього не було. Тобто, ну, ймовірно, експертиза підтвердить, що людина знаходилась в стані алкогольного сп'яніння. Але якщо правоохоронці поїхали затримувати хулігана, то під час його затримання вбивати або бити його вони не мають жодного права. Тобто, от під час цього затримання він, людина, загинула. На місце події прибули фахівці Миколаївського експертно-криміналістичного центру, представники обласної та місцевої прокуратури, слідчо-оперативна група Кривоозерського відділення поліції. Я відверто хочу одразу сказати і наголосити, що правоохоронні органи жодним чином не намагалися скрити цю інформацію, не намагалися якимось чином її зам'яти, зробити, що це не відбулося, або правоохоронці наші місцеві не винні. Тобто людина там, де вона загинула, була залишена до ранку для початку слідчих дій. За фактом загибелі людини Миколаївською обласною прокуратурою до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відповідні дані. За частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України відомості щодо перевищення службових повноважень працівниками Кривоозерського відділення поліції, Вардіївського відділення поліції Головного управління Національної поліції Миколаївської області, що спричинило смерть місцевого мешканця, а саме непрацюючого цю кермана та зареєстрованого з цього приводу кримінальні провадження. В подальшому шляхом проведення слідчих дій та інших процесуальних дій, зокрема проведення розстрілу трупа в рамках призначеного цьому кримінальному провадженню судово-медичної експертизи, до реєстру досудових розслідувань було внесено кримінальне дані щодо кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, саме за фактом умисного вбивства Цукермана. Паралельно хотів би відзначити, що санкція статті 3, частини 3 статті 35 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років, а також додаткове покарання в вигляді позбавлення права займати певні посади. А санкція частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, від 7 до 15 років позбавлення волі. Вбивство викликало хвилю незадоволення, що врешті-решт привело до масових безпорядків. І там уже до ранку, ну, зібралася досить велика кількість населення. Звичайно, якщо лежить людина мертва, якщо дійсно її вона вбита правоохоронцями, ну, це викликає дуже високий негатив, це підвищує градус, якби, суспільних настроїв. Тому, ну, було досить деструктивне. Ви розумієте, якби це трагедія для людей. Будь-яке вбивство це є трагедією, незалежно від того, при яких обставинах воно сталося. Але от в цій ситуації воно спричинило до того, що деякі деструктивні елементи, розумієте, поряд ще в Радіївка. І от я сам особисто чув, а що там можна РВД спалити, а нам нельзя, ви розумієте? І я постійно говорю, що вибачте, там був народний бунт через те, що правоохоронці місцеві покривали злочин, і місцеві люди просто не розуміли, що можна робити. От тут оці, скажімо, такі певні вже надзвичайні події, вони відбувалися через те, що хуліганствуючі елементи, да, тобто такі, вони намагалися скористатися ситуацією, скористатися цією тією, щоб розколихати ситуацію в районі безпосередньо. Відтепер вже і представникам поліції було небезпечно виходити до людей. Але відправити там, де багато людей, представника поліції в формі, я навіть не ризикнув, і ми цього не прийняли рішення, бо таке людина, він просто викличить і ще більше підніметься градуси, можуть бути інші хуліганські дії, ну, інші злочини, незалежно від цього, це побиття, може, чи вбивство, чи щось інше. І люди кричать, дайте ми їх розірвемо, дайте ми їх повішимо. Ви розумієте, це просто розмови, і розмови такі безвідповідальні, це просто, ну, я вважаю, що це ж злочинні. Тому що потім тих людей питаєте, давайте ми взагалі всіх мінтів розгонимо, розумієте? Тобто це нормальна людина так не скаже. Зрозуміло, члени родини, вони були шоковані,
Вони єдиного боялися, що буде неправомірне, неправильне розслідування, буде щось підтасовка яких фактів. Я ще раз підкреслюю, цього не було ні з боку районної прокуратури. Одразу ж повідомили обласну прокуратуру, приїхали працівники. Тобто все було Але слідчих ми не допустимо, тіло не віддамо. І оскільки там не було фактичної міліції, мені прийшлося особисто туди йти, звертатися до громадян і говорити, що нам потрібно провести судово медичну експертизу. Ви не хочете Первомайськ під мою відповідальність, але дайте зараз. Ми забираємо тіло за загиблої людини. Я особисто супроводжую його судмедекспертизу. Я повинен знати, оскільки мені доповіли, що людину застрелили. Тут же кричать люди, його забили ногами, його проломили бітами чи дубинками голову і все інше. Ви розумієте? Ну, ми повинні знати, що відбулося насправді, щоб відстоювати це. Тому, щоб не було ніяких інсинуацій, ну, пішли безпрецедентний шлях, що прокуратура дозволила родичам бути присутнім навіть при проведенні розтину і судово-медичної експертизи цієї. Тому, коли є вже те, що людина загинула від пострілу, потім починають деякі доброхоти і жуліки з криками, а це ви спеціально зробили таке, що його застрелили, щоб не шість відповідало, а один. Ну, ви зрозумієте, хай ці люди самі відповідають перед своєю совістю і перед тими людьми, яких вони на це налаштовують. Тому підбурювачі були хуліганські елементи, було добре, тому що ми маємо можливості залучити правоохоронців. Добре, що були атошники наші місцеві, яких я знаю, оскільки ми постійно вирішуємо якісь там питання, намагаємося допомагати. Просто попросили, що хлопці допоможуть ситуацію стримати, людей переконати. І дуже багато людей, деякі бігали, кричали, давайте щось підпалимо, давайте когось поб'ємо, а інші місцеві жителі просто говорили, давайте без хуліганських дій, давайте забезпечимо просто прозоре розслідування, щоб давайте дозволимо слідчим органам просто працювати, а не займатися демагогією і мітингами організації, розумієте? Тому, коли цих всіх хлопців одразу було затримано, представників поліції, які мали відношення до скоєння злочину, да? Тобто теоретично чи мали можливість, оскільки це теж слідство встановить. Уже шістьох ми затримали, відправили одразу в Миколаїв. Але зараз, наскільки я розумію, тільки трьом був запобіжний засіб висунуто, а три інших вже проходять як свідки, тобто вже слідство йде. Далі, була умова, тобто так само з родичами відправлено судмедекспертизу, проведено це дослідження, тобто визначена причина смерті одразу. Потім зараз, наскільки мені відомо, родина відправила його на повторну експертизу, але також ми не маємо проти цього заперечення, ми впевнені в тому, що перша експертиза проводилася абсолютно чесно і прозоро, відповідає дійсності. Розлючений натовп ставав неконтрольованим. Навіть затримання поліцейських, яких підозрюють у вбивстві, не змогло вгамувати людей. При тому, коли затримані правоохоронці відправлялися на Миколаїв, була спроба їх відбити, побити, вчинити вже проти них протиправні дії. Відповідно, це був конфлікт локалізовано. Після цього була спроба захоплення відділення міліції, відділення поліції. Рідні загиблого були шоковані тим, що сталося. Однак, розуміючи, чим все може закінчитися, зробили спробу вгамувати натовп. Він просто звернувся до тих уже нападників, які, що родина не вимагає палити відділення, це не має відношення до злочину. Вони хочуть тільки переслідування, вони хочуть, щоб винні були покарані, ані здійснені інші хуліганські дії тими, кому це хочеться зробити. Усі ці дії у комплексі дали свої результати. Напруга серед обурених кривоозерців стихла, однак явні підбурювачі не вгамувались. Вночі, коли вже було темно, і ще близько 50 молодих осіб намагалися палити шини, знов-таки штурмувати відділення, це теж було локалізовано. Зараз підтягнути, причому я хочу окремо підкреслити, що зараз відділення розформовано, але на той час спокій в районі все ще якраз ті правоохоронці і забезпечили. Тобто не було ніяких хуліганських дій, не було, тобто ці дві спроби були локалізовані, як я зазначив. На цей час не прийнято рішення керівництва Національної поліції по розформуванню відділення, підтягнути в Криве Озеро додаткові сили, призначений новий начальник відділення, і ситуація абсолютно забезпечена спокій. У зв'язку з подіями на Кривоозерщині глава Нацполіції Хатія Деконаїдзе призначила виконуючим обов'язки Нацполіції в Миколаївській області полковника поліції Юрія Мороза. Ті люди, які причастні до преступлення, вони будуть наказані.
Вы знаете, что мы расформировали уже райотделение, вывели из штата всех абсолютно, там уже новый начальник, бывший начальник роты, командир роты Николаевской патрульной полиции. Я очень надеюсь, что он оправдает доверие, которое есть. И сейчас уже он формирует новую команду. Кроме того, мы сегодня представили тоже нового исполняющего обязанности начальника тоже Николаевской области. И я дала ему 24 часа, чтобы сформировать новую команду, нормальную команду. Диконедзя додала, що вона в четвертий раз у Миколаєві, і за цей час вона переконалася, що тут є громадськість, з якою можна працювати. А голова Кривоозерської районної державної адміністрації звернувся до городян із проханням. Якщо зараз виникне якась критична ситуація, хтось буде лізти до них на подвір'я, хтось буде погрожувати, до кого вони будуть звертатися? Тобто для забезпечення своєї безпеки вони звертаються до правоохоронців, до працівників поліції. Відповідно, відчинився злочин, жахливий злочин, трагічний, але ті працівники, які не приймали в ньому участь, вони не мають до нього відношення. І відповідно, слідчими органами, іншими правоохоронними органами робиться все, щоб чесно, відверто провести дослідження і покарати винних в цьому жахливому злочині. Тому я дуже прошу, щоб люди не піддавалися на провокації деструктивних елементів, тих людей, які хочуть просто або свої якісь цілі використати, або просто похуліганять і там запрошують, пропонують когось захопити, когось побити, помститися сім'ям правоохоронців. Бо права людей, вони однакові для всіх, винні будуть покарані, а ті, що люди не несуть ніякої відповідальності, ми маємо захистити їх права. Усі крапки над «і» має встановити слідство. Однак виникає резонне запитання – навіщо нам така поліція? З одного боку, при затриманні людину в кайданках жорстоко б'ють та стріляють. З іншого, коли необхідні оперативні і рішучі дії, поліція демонструє свою абсолютну беззубість. Так, наприклад, як це було в центрі Миколаєва в ніч з 29 на 30 серпня з так званими мажорами.